Благодійний фонд Сергія Притули оснастив 900 переносних зенітних комплексів ігла тепловізійним прицілом. Новина оприлюднена прес-службою фонду. Фонд Сергія Притули модернізує радянські переносні зенітні комплекси ігла та встановлює на них тепловізійні приціли, щоб надати їх операторам можливість протидіяти повітряним цілям у темну пору доби. З початку 2024 року фонд завіз в Україну та вже почав передачу підрозділам 900 чергових тепловізорів, 400 прицілів Гайтики 631 та 500 монокулярів Гайтики 431. Загальна вартість придбаних тепловізійних прицілів становить 1 мільйон 213 тисяч доларів. ПЗРК ІГЛА це радянський переносний зенітний ракетний комплекс, що уражає низько літаючі цілі на зустрічних і паралельних курсах. Призначений для використання одним бійцем, переносний комплекс може уражати повітряні цілі на відстані до п'ятьох тисяч метрів та на висоті до трьох п'ятсот метрів. Одеська команда Технарі знайшла спосіб модернізувати ПЗРК дигла, обладнавши їх спеціальними кріпленнями для тепловізорів. Через використання принципу, побачив навів, радянський зенітний комплекс міг працювати лише за умови, що його оператор чітко бачить ціль. Встановлення прицілу вирішує цю проблему та дозволяє застосовувати ПЗРК вночі та за поганих погодних умов. Модернізовані ПЗРК використовують, зокрема, малі вогневі групи сил протиповітряної оборони, що перехоплюють російські крилаті ракети та ударні дрони. Зазначається, що проект «Ігла-тепловізор» працює, а повітряні сили регулярно звітують про збиті шахиди та ракети воїнами мобільних вогневих груп протиповітряна оборона. Як тільки була збита перша ракета, то проєкт на цій стадії вже окупився. Адже вартість однієї ракети та врятованої інфраструктури, по якій ця ракета не прилетіла, значно більша, ніж ми витратили на тепловізійну оптику, проповіли у фонді. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!